Пострілений кулями та посічений осколками снарядів, пам'ятник Херсонському кавуну став відомим на весь світ як один із символів незламності українців. Тут, у Нововоронцовській громаді, аграрному краї на березі водосховища, після підриву Каховської ГЕС люди знайшли спосіб уберегти воду в своїх домівках. Жителі громади пережили окупацію, ризик екокатастрофи й російські обстріли, але попри все лишаються вдома й опікуються своїм багатством – городами, полями кавунів та абрикосовими садами. Лишитися в рідному домі прямо на лінії фронту. До повномасштабної війни в Нововоронцовській громаді жили понад 12 тисяч людей. Цей мальовничий край на березі Каховського водосховища тішив українців соковитими кавунами й абрикосами. Мирне життя працелюбних жителів перервали росіяни. У перший місяць повномасштабного вторгнення громаду окупували майже повністю. Вільним лишалося тільки селище Нововоронцовка. Обстріли, були зруйновані хати. Принципово не хотілося кидати рідну землю. З перших днів було незрозуміло, чим займатися, але ми розуміли, що принципово залишаємось на своїх землях. Громада втратила майже половину своїх людей, які евакуювалися, не бажаючи жити під обстрілами чи потрапити в окупацію. Але інші таки лишилися в рідних хатах. Відтоді протягом 8 місяців лінія фронту проходила по громаді. Нововоронцовку росіяни взяти так і не змогли. Громада стала єдиною в області, яку не окупували повністю. Наприкінці жовтня 2022 року ЗСУ повністю звільнили її територію. Та разом з ковтком свободи прийшли й несамовиті обстріли. Усі насосні пошкоджені, водонапірні башні, усі пошкоджені, побиті, лікарня пошкоджена, садочки пошкоджені, школи або пошкоджені, або взагалі зруйновані. Люди почали потроху відновлювати своїми силами те, що могли. До підтримки долучилися міжнародні партнери. Почали ми відновлення нашої школи спочатку за рахунок місцевого бюджету. Ми придбали вікна, а вікна чекають більш спокійного чи мирного часу для їх встановлення. За допомогою, за підтримкою наших друзів програми «Все добре», вони нам надали будівельні матеріали, які допоможуть нам замінити в майбутньому дах і склопакети. Завдяки програмі «ЮСЕІД Добре» громада також отримала ємності для води й інструменти для комунальників, а розбиту офісну техніку замінила на нову. Як зустріти екологічну катастрофу без паніки та хаосу? Вранці 6 червня 2023 року нововоронцовців потрясла нова трагедія. Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Прибережна зона громади ризикувала лишитися без водопостачання. Вода почала відходити від берега миттєво, метр за метром. Але паніки серед місцевих не було. Поки вода відходила, в громаді розпорядилися викачувати її насосними станціями та в режимі нон-стоп подавати в крани людей. Де ще шукати допомоги, коли власних потужностей не вистачає? Комунальники розчистили від сміття 10 старих колодязів і встановили там ручні помпи, аби люди могли накачати собі води для пиття та технічних потреб. Громадські організації та благодійні фонди привозили бутильовану й наливну питну воду. Місцева влада почала переговори з міжнародними партнерами щодо поставки ємностей для води, самої води та спеціальних препаратів для її знезараження. Далі замовила проєкт ремонту водогону, бо через старі прогнилі труби в громаді вже десятки років втрачали до 80% води. Міжнародні партнери також допомагали жителям. Хтось виділив суму для початку робіт, хтось – базову техніку та матеріали для заміни водогону. А надійні друзі громади з програми «ЮСЕІД Добре» надали навантажувач та екскаватор, без яких ремонт труб був просто неможливий. Ми передали сучасний екскаватор-навантажувач Нововоронцовській громаді з метою допомоги у її відновленні. Ця техніка буде виконувати роботи з розчищення криниць, свердловин, ремонту водогонів. Відновити водопостачання якнайшвидше. У серпні 2023 року в громаді почали бурити нові свердловини, які мають стати альтернативним джерелом води.
На сьогодні, завдяки вчасним діям громади та підтримці партнерів, уже 70% жителів Нововоронцовки хоча б 1-2 рази на тиждень мають водопостачання. У 30%, на жаль, усе ще є серйозні проблеми з водою через зношений і пошкоджений водогін. Ми вже на фінішній прямій, у мене є стійке перечуття і впевненість, що до перших морозів Нововоронцовка буде з водою. Сьогодні на місці водосховища величезний зелений луг. Сюди повертається дика природа, а краєвиди надихають. Нововоронцовська громада відновлюється завдяки жителям, які знайшли в собі сили лишитися за 8 кілометрів від лінії фронту та відбудовувати розбиту війною інфраструктуру. А тепер навіть планують відкривати новий парк. Парк буде обладнаний велодоріжками, буде побудовані нові дитячі майданчики, буде літній кінотеатр, зони для відпочинку, зони для йоги. Для молоді буде побудований скейт-парк. Все це буде втілено тільки з того моменту, коли закінчиться війна і коли ми отримаємо фінансування на реконструкцію парку.